Чим загрожує дисплазія шийки матки? Чи безпечна мамографія для здоров'я? Та як позбутися від мозолів? Про все це дізнаєтесь просто зараз. Вітаю! В ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. Нові секрети для збереження вашого здоров'я. Не так страшний сам діагноз дисплазія шийки матки, як його синонім – передрак шийки матки. Почувши таке формулювання, жінки часом впадають в паніку. Адже, по суті справи, відношення дисплазії до раку шийки матки таке ж, як хронічного гастриту до раку шлунку, хронічного гепатиту до раку печінки. І дисплазія шийки матки, і гастрит, і гепатит є передраковими станами. І лише від пацієнтів і лікарів залежить, перетворюються вони в ракову пухлину чи ні. Найрозповсюдженіша пухлина у жінок дітородного віку – це рак шийки матки. Щороку в країні реєструється близько 5 тисяч нових випадків цього захворювання. Із них кожен четвертий-п'ятий у занедбаних стадіях. Загалом за останні 10 років у всьому світі відзначено тенденцію до збільшення випадків раку шийки матки серед жінок репродуктивного віку. Зростає смертність від раку шийки матки у віці 25-49 років. Останнім часом відмічається ріст захворювання зовсім у молодих жінок віком 22-23-35 років. Це захворювання відноситься до так званих візуальних, тобто видимих локалізацій пухлин. Зміни на шийці матки можуть бути виявлені лікарем-акушером-гінекологом під час гінекологічного обстеження жінки. Жінкам завжди необхідно пам'ятати, що рак шийки матки можна попередити, і багато чого залежить від самої жінки. Рак ніколи не виникає зненацька. Він розвивається із такого передпухлинного захворювання, як дисплазія шийки матки. Дисплазія шийки матки – це порушення диференціації, дозрівання і ексфоліації епітелію шийки матки, ексфоліації, тобто злущування епітелію. Дисплазія шийки матки може бути легкою, помірною і важкою. Це захворювання може існувати протягом тривалого часу – 8-10 років. І якщо за цей час не проведено необхідне лікування, дисплазія може переродитися в злоякісне новоутворення. Тому у жінок є достатньо часу, щоб обстежитись, щоб було діагностовано це захворювання і проліковано. Передпухлинні стани виявляються найчастіше у жінок з різними хронічними запальними процесами статевих органів, при наявності ерозій, травм шийки матки після пологів і абортів, після інфікування онкогенними штамами вірусу папіломи людини, найчастіше це тип 16 та 18, та інфекціями, що передаються статевим шляхом – трихомоніаз, хламідіоз, мікоплазмоз, уреоплазмоз, гонорея. Серед факторів ризику розвитку передпухлинних захворювань, таких як дисплазія, ранній початок статевого життя. У цей період епітелій шийки матки незрілий, вразливий, тому легко травмується, а відтак з'являється високий ризик виникнення хронічних запальних процесів та ризик інфікування вірусом папіломи людини. Загрозливою є часта зміна статевих партнерів, що призводить до підвищення ризику інфікування вірусом папіломи людини, особливо 16 і 18 типами та інфекціями, що передаються статевим шляхом. Все це може спричинити появу передпухлинних станів, особливо дисплазії шийки матки, а в подальшому і злоякісних захворювань. Для уточнення діагнозу обов'язково проводиться взяття мазків з епітеліального шару шийки матки та їх цитологічне дослідження на наявність передпухлинних та ракових змін в клітинах, а також обстеження на інфекції, що передаються статевим шляхом, та обстеження на вірус папіломи людини. Обов'язково проводиться проста і розширена кольпоскопія і при необхідності гістологічне дослідження біоптату шийки матки. На сьогодні ефективним засобом профілактики захисту жінок від ризику розвитку раку шийки матки світовими експертами визнана вакцинація проти вірусу папіломи людини штамів 16 і 18 типів.
Це вакцина Cervarix. Рішення про можливість вакцинації приймається тільки лікарем після проведення обстеження. Ідеальним є проведення вакцинації з 12-13 років до початку статевого життя. Слід знати, що вакцина має тільки профілактичну дію і не може бути використана для лікування таких передпухлинних захворювань, як дисплазія шийки матки. У світовій практиці розроблені різні методики лікування дисплазії шийки матки, більшість яких базується на руйнуванні ураженої тканини за допомогою електрохірургічного висікання, лазеру або кріодеструкції, але без пригнічення життєдіяльності вірусу папіломи людини майже у половини пацієнток виникають рецидиви захворювання. Тому ці всі методи обов'язково треба поєднувати з противірусними курсами лікування. Особливу увагу викликають препарати інтерферона, тому що він має і противірусну, і імуномоделюючу та протипухлинну активність. І ці препарати та його аналоги широко використовуються в схемах лікування вірусу папіломи людини. Для своєчасного виявлення передпухлинних захворювань шийки матки і особливо дисплазій запрошуємо жінок міста Хмельницького обстежуватися в медичному центрі «Міламед».Щорічно мільйони жінок планети роблять мамографію молочних залоз для виявлення злоякісних пухлин. Рак – це не вирок. Будь-яку проблему краще вирішувати раніше. Вчасно виявлена пухлина дасть змогу вилікувати рак і зберегти молочну залозу. При використанні сучасного мамографа, який є в діагностичному центрі «Одвіс», доза опромінення дуже маленька. Більш небезпечніше для здоров'я не зробити мамографію, адже це не просто доповнення до одного з методів медичного огляду молочної залози. Це повноцінне, універсальне, якісне та точне дослідження. Про все це і не тільки ми запитали у завідуючого обласним мамологічним центром Ігоря Дробнера. Скажіть, а чому мамологія і онкологія йдуть рука об руку? Онкологія і мамологія – це суміжні спеціальності. Можна сказати, що мамологія – це є однією з частин онкології, тому що дуже багато захворювань молочної залози є злоякісними, є онкологічними. Тому частіше за все в розвинених країнах мамологічні центри розташовані на базі онкологічних закладів, де можна зробити повністю і дослідження, і лікування таких хворих. Що має змусити жінку звернутися до мамолога? Жінка повинна звертатися до мамолога кожний рік. Якщо в неї немає ніяких симптомів, вона хоча б раз на рік повинна прийти до мамолога на огляд. Крім того, вона повинна робити мамографію спочатку в 35 років, кожних 5 років, потім кожних 3 роки. І чим старша жінка, тим частіше повинна робитись мамографія. Чи можна завдяки такому мамографу зберегти життя жінці? Да, цей апарат зберігає життя жінки, якщо вона звернулася вчасно. І цей апарат зможе діагностувати захворювання молочної залози, яке буде декілька міліметрів. Тобто то, що може не побачити навіть дуже висококваліфікований лікар при огляді, може побачити такий апарат. Тому це для нас, лікарів, дуже добра допомога. До речі, ця процедура шкідлива для здоров'я? Ця процедура практично не шкідлива для здоров'я. Тут навантаження радіологічне приблизно таке, як при флюорографії. Тобто це дуже мале
навантаження, тому це зовсім не шкідливо для людини. Кажуть, до групи ризику відносять тих, хто має сімейну схильність до онкології. А що вважати сімейною схильністю? Тільки рак грудей або взагалі? І які фактори ризику захворювання на рак молочної залози? Груп ризику досить багато. І неможливо сказати, що якщо є рак грудей, то обов'язково буде ще якесь онкологічне захворювання. Крім того, є спадковий рак грудей, то є дійсно є ситуація, коли в родині хворіє мати, донька, бабушка. Таке є, але це не дуже часто зустрічається. І це, можливо, є дослідження, які можуть нам допомогти виявити спадковий рак грудей. Доклінічне виявлення раку. Що це таке? Це коли клінічних проявів практично немає ніяких, але з допомогою обладнання такого, як мамографія або УЗД-дослідження, можна виявити пухлину, яка дуже маленька за розміром. Це є доклінічне виявлення. І це дуже добре, тому що при доклінічному виявленні набагато легше лікувати жінку і набагато більше шансів, що буде зберігаючи лікування, тобто вона залишиться з молочною залозою і буде гарний результат від лікування. Популярні нині операції зі збільшення грудей, вони несуть загрозу? Вони зовсім не несуть загрозу життю жінки, тому це доведено науково і це дійсно так. Тому жінка, яка зробила операцію по збільшенню грудної залози і в неї є імплант, в неї шансів не більше, ніж в жінки, в якої цього немає. А чи доступне лікування для онкохворих? Лікування доступне для онкохворих. Є ситуації, коли є досить дороговартісні і дослідження, і препарати, і, може, якісь маніпуляції, але для любої людини в нашій країні це є доступним, і вона може прийти і отримати лікування. Але є ситуації, коли людям потрібно, так сказати, кошти витрачати на якісь там засоби лікування. І що дуже важливо, що чим раніше виявлено захворювання, тим менше коштів на це треба використати для лікування. Хочу жінкам побажати здоров'я, любити себе і вчасно приходити до лікарів і не боятися лікарів, тому що кожен лікар хоче допомогти своєму пацієнту. Тому приходьте вчасно і будьте здорові. Кожна людина за своє життя хоч раз натирала мозолі. Погодьтесь, дискомфорту через них багато. Неможливо носити красиве взуття, вони сильно діють на нерви, а головне – розрив таких мозолів призводить до нестерпного болю. Методів боротьби з мозолями багато, в тому числі і народних. Але пам'ятайте, що самолікування не завжди дає позитивний результат. Ми вирішили запитати у фахівців, як позбутися цих неприємних відчуттів. Шкірний мозоль – досить актуальна проблема в теплу пору року. Являє собою шкірний мозоль потовщення шкіри в місцях механічного тертя. Як правило, це являються китиці, стопи, пальці на стопах. Дуже часто мозолі на стопах з'являються від неправильно підібраного взуття, від тісного взуття. Клінічно мозоль супроводжується болем і ділянками гіперкератозу. Перше, що необхідно для лікування, це виключення механічного тертя. Друге, можна застосовувати мазі різного походження, які відшаровують загрубівшу шкіру. І, звичайно, самим ефективним методом лікування є метод кріодеструкції. Кріодеструкція є методом видалення мозолей рідким азотом. Мозоль заморажується, процес розрішення довготривалий, заживає до 2 тижнів. І кріодеструкція потребує стадійності. На сьогодні це все. Побачимось, як завжди, за тиждень. Бережіть себе, робіть те, що ви любите. Тоді частіше відчуваються приємні емоції. А гарний настрій – найкращий ключ до здоров'я. Зустрінемось!